Наскільки люди вже роздратовані і розчаровані владою, яка своїми теплими кріслами повинна завдячувати насамперед народу, в нашій рубриці «Народ скаже». Краще будувати собі хатинку високо в горах, жити в лісі і палити дровами. Ну це я, між іншим, так сказав, зіркотою. А насправді це, що зараз відбувається в усіх сферах суспільного життя, в промисловості, фінансовій системі, в культурі і навіть в науці, дуже нагадує гібридну війну тільки за рахунок агентури внутрішньої. Це безглуздо. І взагалі так, як вони піднімають ціни на все, не піднімаючи пенсії, я отримую 1300 гривень. Із них 1100 я плачу комуналку. Це зовсім ненормально. Я думаю, що це відсотки відмивання грошей. Це не обґрунтовані ці тарифи, тому що люди вже і так з останніх сил стараються якось виживати. Ми не живемо, ми виживаємо. Я просто не хочу дуже погано говорити про наш уряд. А так, мені сказати нема вже чого. Наш уряду як такого немає. Я не знаю, за що ми їх годуємо. На позиках тільки жити і нічого не. Не знаю. При наших зарплатах ціни такі на газ, на електроенергію, на водопостачання взагалі нереальні. Люди того не можуть оплатити. Та бики вони, коротше. Я не признаю зараз владу. Я думаю, що це ненормально і це абсолютно необґрунтовано, тому що навіть в комісії Верховної Ради не знають, як рахувати, і не вміють рахувати. І головне, що не хочуть рахувати, йти на зустріч народу. Я плачу по лічильнику, так що в мене проблем немає ніяких абсолютно. Та не сволочі.